Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, що ми маємо можливість зібратися в цьому залі, як в ранішній час, так і вечірній, і знову ж таки поклонитись нашому Господу. Наш Господь і далі нас благословляє, що ось ми маємо зараз таку спільність і єдність, що ми можемо сидіти пліч-опліч, слухати Слово, молитись разом і насолоджуватись Божою присутністю. Слава Богу за це! Я з радістю і трепетом хочу поділитися словом, яке Господь поклав мені на серце, над яким я роздумував останнім часом. Хочу разом з вами прочитати Дії святих апостолів, 5 розділ, з 1 по 5 вірш. Дії святих апостолів, 5 розділ, з 1 по 5 вірш. А один чоловік, на ім'я Ананій, із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й звідома дружини своєї присвоїв частину зарплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, що сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв і зарплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було? А продане не в твоїй владі було. Чого ж ти серце своє на цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Хочу розказати вам одну історію свого життя. Одного разу, коли я ще був малий, я захворів. Насморк, температура, кашель, нежить. Я думаю, вам знайомі такі симптоми. І ось, сидячи за столом, вечором, читаючи книжку, знову ж таки, треба було поміряти свою температуру. Що ж зі мною робиться? Беру градусник, термометр. Хочу перед тим, як поміряти, струсити його, щоб попередню температуру збити. І ось, хочу перший раз струсити, струшую. І ось сидів занадто близько, на жаль, до стола. Зачепив край стола, термометр розбився, і ртуть почала маленькими шариками падати на стіл. Мене обгорнув жах, я був ще дуже маленький, я не знав, що робити. Через декілька секунд половина тої ртуті, що була на столі, оказалась під столом. Проходить ще декілька секунд, я не знаю, що робити. І ось два варіанти. Два варіанти в моїй голові крутяться. Сказати правду татові, який був вдома, знаючи, що він не похвалить, а насварить. Або ж приховати правду, щось не договорити. І тоді не знаю, що буде. Можливо, якось вийде самому її зібрати. Або ще якось. Скажу вам чесно, довго не думаючи, покликав тата. Тато мене не сварив, а наоборот допоміг її зібрати і десь викинути, я не знаю. Якби я сказав неправду, це могло би призвести до не дуже хороших наслідків. Могли би потім бути негативні наслідки. Мій випадок є надзвичайно простим і примітивним, який стався в моєму житті, в порівнянні з тим, коли люди можуть казати неправду, і коли вони цією неправдою реально можуть змінювати і впливати на своє життя. Повертаючись до розповіді про Ананія і Сапфіри, виникає перше запитання: навіщо взагалі Ананія і Сапфіра продали свою землю, свій маєток? Навіщо їм це було потрібно робити? Хочу вам сказати, що життя в Єрусалимі за часів Христа було головним чином за рахунок пожертв, які приносили в Єрусалим 3 рази на рік, на 3 великі свята зі всієї околиці, з довколишніх країн. І от саме храм, завдяки цим пожертвам, він міг розподіляти певні гроші, певні кошти. І також були певні кошти, що храм виділяв на малозабезпечених людей. Людей, які не мали багато. Можливо, це були сліпі, криві, каліки, які потребували щось. Але після того, як ці люди, які мали мало що в своєму житті, почали приймати євангельську вістку, євангельську благодать, храм відмовився їм помагати і вже не платив, не допомагав їм, щоб вони мали можливість виживати. І тоді їм почало допомагати
Євангельська церква, яка створилася. І саме через це вони почали отримувати якийсь прибуток, мали можливість виживати. Бо на той час, як і зараз, були багато бідних людей. Читаючи другий вірш цього розділу, ми розуміємо, що одною з цілей продажі маєтку Ананія і Сапфіра було принести все, що вони продали, до апостолів. Навіщо ж це було робити? Якщо прочитати четвертий розділ, попередній розділ, 32, 34, 35 вірш, в який говориться, що в першої церкви, в апостольської церкви було все спільним, було все разом, що хто що не мав, вони допомагали один одному, ділились один з одним, брат виручив брата, сестра – сестру. Також наводиться в попередньому розділі Йосип, як в приклад, який також мав поле, який також мав маєток, який також прийшов до апостолів і також віддав його апостолам. Також у діях святих апостолів, але в другому розділі, в 44-46 віршах написано, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. Віруючі вважали, що абсолютно все належить Богу. І якщо брат або сестра мав якусь проблему, негайно потрібно було допомагати. Також в посланні до 1 Івана 3,17 написано, а хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому. Але, на мою думку, Ананія і Сапфіра – це два класичних приклади серед християн, яким було мало просто Христової благодаті, яким мало було те, що Христос постраждав за них на хресті. І ось, вони мають благодать, вони мають надію на вічне життя, вони мають продовження, вони знають, що вони будуть спасені. Їм цього бракувало. Вони хотіли справити враження на оточуючих. Вони також були з тих, хто увірував і кого торкнувся Дух Святий. Проте в душі вони залишалися лицемірами. Саме лицемірами, бо мавши більше, ніж інші, вони так і хотіли, щоб в них більше залишилось під прикриттям, що вони віддають все. В попередніх розділах можемо розглянути картину, як ось перша церква росте і процвітає, і ніби все добре, як і в першому столітті, і в 21 столітті, так як в церкві, так і в людей. Але навіть свій найкращий період є свої але, є свої мінуси. На мою думку, справжніми мотивами продажі цієї землі в першу чергу було показатися не гірше, ніж інші члени тамтої громади. Що ось ми також жертвуємо, ось також ми, як Йосип, можемо продати повністю свій маєток. Ми своє жертвуємо, звичайно, ми і спільним користуємося. Всі ж користуються. В Христовому винограднику їм хотілося здавати плодоносною виноградиною, хоча насправді їхня галузка вже давно була сухою. Вони продали маєток, так як я казав, як і Йосип Варнава, і поклали все у них апостолів, щоб їх не зарахували до числа відстаючих, від одного з головних віруючих, а навпаки, возвеличили, піднесли. Під таким благоговійним методом вони боролися в той же час за високе положення в церкві. Також можемо пригадати історію, як Ісус Христос йшов по дорозі, і ось до нього прийшов багатий юнак і сказав, що мені зробити? І Христос каже, зроби те і те. І юнак каже, що ще мені зробити? Що мені бракує для царства вічного? І відповідь Христа записана у 19 розділі Матвія, 21-22 вірш. Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб на небі. Тому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж, юнак таке слово відійшов, зажурившись
бо великі маєтки він мав. Проте, знаючи цей приклад, Анані і Сапфіра, вони, мабуть, думали, ні, ми не такі, як цей юнак. Ми можемо віддати все. Ось ми прийшли до апостолів, ми продали свою землю і даємо їм заплату за цю землю. Але хоча вони це робили лише заради свого доброго імені, насправді на все вони не були готові. Ця сімейна пара в першу чергу керувалася земними, дочасними почестями, які їм хотіло виставити на перше місце, і щоб це бачили інші, хвалили їх за це інші і ставили в приклад їх іншим. Можливо, з самого початку, коли вони тільки мали намір продати цю землю, вони хотіли дійсно все віддати, ось повністю, взяти і принести до них апостолів, але отримавши гроші безпосередньо на руки, щось стримало їх. І написано, що він присвоїв частину із зарплати. Як і тоді, так і зараз люди люблять гроші, занадто їх люблять. Можливо, Ананій сумнівався, що ось це все спільне, ось це все єдине, що він мав з першою церквою, що це буде дочасно, що йому потрібно щось відкласти на якийсь інший період, коли прийдуть труднощі, можливо, якісь сумніви. Він не міг повністю довіритись Богові, живому Богові. Він сам хотів вирішувати всі свої сумніви. Як зрозуміти те, що ось, Ананій сказав неправду людям, а насправді виходить, що неправда сказана не людям, а самому Господу. Як це розуміти? Виходить, якщо ми обманюємо людей, ми обманюємо Бога, який на небесах, який чує нас, який знає, де ми є, який знає кожний наш рух, кожну нашу думку і кожне наше слово. Обманувши людину, обманюєш Бога. І в третьому вірші написано, що ти Духу Святому неправду сказав. Ананій, сказавши неправду, мав справи з самим Духом Святим. І це ж знову ж таки підтверджує і підкреслює, що Дух Святий є також Бог. Бажання людини просто показати себе у прекрасному світлі обертається брехнею, неправдою, сказаною Богові. І також обертається летальним результатом, обертається смертю за цю брехню. Друзі, обманюєш – грішиш. Заплата за гріх – смерть. Часто ми не приділяємо увагу ось таким от маленьким грішкам. Щось не договорити, щось сказати не так, щось трошки перекрутити. І ось, ніби все добре, ніби живемо далі, рухаємося далі вперед. Але це гріх. А за гріх потрібно відповідати і платити. Також можна пригадати історію Адама і Єви, які, перебуваючи в раю, мали все. Що їм бракувало? Вони мали спілкування з Господом щодня. Вони що хотіли, мабуть, те й мали. Їм нічого не бракувало, але, мабуть, захотілося нових емоцій. І коли ось підійшов сатана і спокусив Адама і Єву, як в одному випадку, так і в іншому випадку не було легко відмовитись від такої от спокуси. В випадку з Адамом стати як боги. Розуміти різницю між добром і злом. В випадку в Ананії Сапфіри мати багато грошей і, мабуть, які вистачать до кінця їхнього життя. Неправда, обман – це річ, яка не потребує багато якихось фізичної сили, надмірних зусиль, важкої праці або ще чогось, а навпаки. Декілька слів, декілька рухів, які можуть перевернути все з ніг на голову, які можуть повністю перевернути життя, як в випадку з Адамом, який був вигнаний з раю, або ж повністю забрати життя, як в випадку з Ананієм і його дружиною. Часто в житті бувають ситуації, коли ми не задумуємося над нашими словами, що, коли, кому говоримо, як говоримо, але
треба розуміти, що часто сказане нами, може, не думаючи, може привести до гріха. Одного разу маленький хлопчик їхав своїм батьком в поїзді. Їхав перший раз. Перший раз бачив вагон, і ось вагон був наполовину порожнім. І він бігав по цілому вагоні, пересідав з місця на місце, не міг знайти собі місця. І батькові це надоїло, в нього вірвався терпець, і він сказав: «Іди сюди, сядь біля мене». Малий підбіг, сів, він сказав: «Ще раз, від'їдеш від мене, я тебе вдарю». Малий усміхнувся і сказав: «Батько, не вдариш. Якщо вдариш, я скажу контролерові, скільки мені років». Батько замовк. Він обманув залізничників, коли говорив про вік дитини, коли купував білет. А син знав це і вирішив використати в своїх цілях. Батько за цей обман поплатився, заплатив штраф, втратив довіру і повагу в контролерів, втратив довіру і повагу в простих пасажир. Можливо, сам впав в своїх очах лише із-за того, що сказав неправду, лише із-за того, що хотів трішечки зекономити. Історія Ананія і Сапфіри в житті першої церкви є, мабуть, одною ось такою от перших темних, неприємних плям, коли члени общини відверто і прямо керуються незрозумілими, неправильними світськими бажаннями і речами. Ананія і Сапфіра обманули Бога, Духа Святого, церкву, служителів. І в цьому є їхній гріх. Потрібно розуміти, що будь-яка неправда, що будь-який обман може привести до фатальних наслідків. Але ми, люди, зараз, в 21 столітті, настільки привикли до цього обману, що він всюди. І, в принципі, вже не часто так звертаємо на це увагу, бо скоро будуть вибори. Знов нові політичні сили, нові політики, нові партії, і знову ж таки обіцянки. І знову ж таки люди будуть вірити, і знову ж таки приймати все, що буде сказано. Пройде час, прийде нова влада, знову ж таки не збудуться ці обіцянки, але люди забудуть і будуть жити далі. Обман став надзвичайно простою і звичною річчю, що на нього люди закривають очі. Але Бог не закриває на це очі. Чому ж Ананію не було дано другого шансу? Можливо, він чому йому не дали оправдатись? Можливо, він би покаявся. Перша, мабуть, думка, яка виникає: за що? Чому? Це ж несправедливо. Можливо, він би розкаявся, пройшло би трішки часу, і ось, другий шанс, він б змінив своє життя. Але ось у Римлянам, 6 розділ, 23 вірш написано: «Бо заплата за гріх – смерть». І ось смерть. Ананія і Сапфіра померли за те, що вони сказали неправду, що вони обманули Бога. В 5 псалмі, 7 вірш написано: «Погубиш ти неправдомовців, кровожерну і підступну людину обридить Господь». Ми не можемо знати, коли прийде смерть. Духовно вона прийде чи фізично. Ми цього не знаємо. Все в руках нашого Бога. На мою думку, Бог знав наміри їхнього серця. І Господь знав, що в їхньому серці немає місця для розкаяння. Що це не ті люди. Перша церква, в якій ми бачимо, що не було все ідеально, хоча і про подібні випадки нам слово не говорить, але ось мета цього покарання записана в 5 і 11 вірші, коли Дух Святий хотів, щоб народ Божий, побачивши це, жахнувся і більше ніколи такого не робив на прикладі цих людей, бо це дійсно коштує великої ціни. Кара за цей обман підтвердила необхідність дуже серйозного ставлення до Духа Святого перед церквою, який недавно зійшов на апостолів для створення живої, нової церкви. Величезну зневагу приніс Ананій Духу Святому, коли він його обманув. Якби Петро Духом Святим не зумів розвіяти цей обман, то в подальшому було б нереально знову ж таки цим Духом Святим доносити глибини Божого Слова до людей. Довіру до Духа Святого і дарів, які він подарував апостолам, потрібно було укріпити
навіть ось такою ціною, щоб інші подібних речей просто вже не робили. Друзі, коли обманюєш людей, обманюєш Бога. Хто б ти не був, дорослий чи малий, хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка, якщо ти обіцяв одне, а зробив інше, сказав одне, а зробив зовсім інше, то ти в першу чергу обманюєш не тільки людину, але й Бога. Винятків не може бути ніяких. Не може бути обман не гріхом. Не може він бути грішком якимось. Ні. Обман – це гріх. А за гріх Бог карає. Рано чи пізно. На сторінках Святого Писання написано, що обман – це гріх, до якого відноситься все людство. Бо у Псалмі 57:4 написано: «Від лона ще материного вже віддалені несправедливі. З утроби ще материної заблудилися неправдомовці». Можливо, з присутніх тут в залі взагалі мало хто, взагалі ніхто не говорить неправду або мало коли. Можливо, взагалі не подобається обманювати, це неприємне відчуття. Але це все одно не робить нас повністю звільненими від брехні. Під час одної лекції в університеті один професор запитався: «Підніміть, будь ласка, руки ті, хто ні разу не обманював». І один хлопчина, студент, підняв, сказав: «Я такий, я ніколи не обманював». Професор до нього запитався наступну фразу: «Чи були в тебе ситуації такі, що ось ти вдома, і до тебе телефонують, а ти кажеш: скажи, що мене немає. Скажи, що я зайнятий, я не можу підійти до телефону. Або ж коли ти їдеш в транспорті і потрібно заплатити за квиток, а ти бачиш, що контролера або кондуктора ніде немає, і ти не платиш, бо знаєш, що виходиш на наступній зупинці». Цей студент опустив голову і сказав: «Так, в мене таке було». Гріх – це частина нашої гріховної природи від Адама, від якої кожен віруючий в Ісусі Христі повинен і мусить звільнитися. Відношення Бога до обману цілком радикальне, як в Новому, так і Старому заповіті. В Притчах, 6 розділ, 12-15 вірш написано: «Людина нікчемна, чоловік злочинний, він ходить з лукавими устами, він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми. В його серці лукавство виорює зло кожночасно. Сварки розсіває, тому нагло приходить погибель його. Буде раптом побитий, і ліку нема». Ми вияснили, що обман – це універсальний гріх. Людина обманює в дитинстві, в молодості, в юності, в старості. Людина обманює з причини і без причини. Людина обманює, коли задумалась над цим, або ж не задумалась. В теорії все просто і зрозуміло. Не обманюй. Але на практиці все трошки важче. Брехня часто є останньою ланкою нашим гріхом, або ж першою ланкою до створення наступного гріха, через який створюється через обман. Потрібно старатись не робити того, за що буде нам стидно перед самим Господом Ісусом Христом, перед людьми і перед самим собою. І тоді ми не будемо попадати в ситуації, вихід з яких ми зможемо знайти лише за допомогою обману. Амінь.